Украина снова в центре международного скандала. Об этом на своей странице в Facebook написал лидер социалистической партии Сергей Каплин. По его словам, имидж страны вновь пошатнулся после решения одного из украинских судов. Напомню, Полтавский суд отпустил на свободу киберпреступника, обвиняемого в краже более 100 миллионов долларов. Масштабная международная киберсеть, организованная украинцем, просуществовала около 7 лет. Найавторитетніші видання світу, зокрема «Нью-Йорк Таймс», пишуть про корупцію у районах і містах обласного значення нашої країни. Суддя Полтавського суду відпускає на свободу злочинця, який розшукується у всіх країнах світу, який обібрав планету на суму близько 100 мільйонів доларів. Зараз ми з вами побачимо, який буде результат нового закону, який ми прийняли. Де буде суддя, яка випускала злочинця світового масштабу? Це ядерний удар по авторитету нашої країни.